Гур, давай, допомагай. Дивись, оце все нам зараз треба загрузити в обжиг. Зрозумів? Піднось потрохи сюди, а я буду грузити. Давай. Сідай наперед. Тут недалеко можна. Ну як ти, взагалі готовий до риболовлі? Так. Красава. Кицька, здорова. О, Назар, привіт. Привіт. О, оце парні. Гусейнович. Так. Ну що, як ти, рибацюга? Огонь. Да? Покльовує? Так. Здорово. 100 років вже, блін, не бачив тебе. А, ну дай же я подивлюсь. Ну да, такий на жарьоху якраз карасик. Непоганий. А вода так була или добавили? Ага. На місці вода, да? Всім привіт! Сьогодні у нас риболовля по місту, можна сказати, в межах міста Кременчук. Сьогодні ми зустрілися з Артуром. Взяв я також свого малого, це Ігор, хто пам'ятає. Прошлий, позапрошлий рік вже підростають діти. А це Назар. Назар, кажи привіт всім. Привіт. Також, друзі, хочу вас привітати сьогодні із Днем Незалежності. Якраз в честь цього Артура Покльовка. Ви знаєте, сьогодні тривога за тривогою. Прям повітряна тривога раз за разом. Тож, друзі, у нас є два варіанти. Ми взагалі розглядали варіант перший на пляж зміститись. Там нещодавно козлики прокльовались. Такі, ну, підлячі, може 700-800 грамів ближче до вечора. Але Артур сюди виїхав трошки раніше, ніж я. І ви бачите, доволі таки непогано дергає карасика. Я просто думаю, може нема сенсу їхати туди на пляж. Дуже велика сьогодні хвиля, дуже великий вітер з поривами. Я гадаю, на пляжі там буде, ну, зовсім невиносно рибалити, мабуть, якось зараз змістимось. Катійка, іди сюди. Чого ти? Іди погладжу. Кіцька, чого ти? Іди. Чого ти боїшся? Пацики, а у мене ж для вас дещо є. Ідіть синій матрас доставайте з FG. Точно, палатка, у нас така надувна. Давай сюди, Ігор, клади поки що тут. Друзі, дивіться, малим взяв сьогодні отаку палатку, це я її буду перший раз використовувати. Це палатка від Skiff Outdoors, така собі прикольна, розкладна, повністю автоматична палатка. Взяв я цю палатку навмисно для таких от вилазок. Може десь малі або десь такі вилазки, знаєте, на пляжі там порибалити, щоб можна було відразу взяти і розкласти її без проблем абсолютно. Оп. Оп. Дивись, майже все готово. Поставив її на колишки, друзі, отака матьора палатка, яка збирається буквально за 40 секунд. Є москітна сітка, там є вікошко з таким козирьочком. Ну, дуже прикольно, мені вона в інтернеті сподобалась, вирішив заказати. Тим паче, не таких вона і грошей стоїть. Також те, що ви ще не бачили, Skiff Outdoors випускає самонадувні матраци. Цей матрац я брав якраз таки в акурат під цю палатку, він так гарно стає. Зараз ми його туди і засунемо. Так, що ми тут робимо? Ми тут просто відкриваємо клапана. Чуєте? Да, пішов процес. І матрас вже надувається. Матрас у нас сам надувається, але зона голови, подушки, так називаємо, треба надувати вручну, можна сказати. Ось і все, друзі, 2 хвилини, і у нас матрас повністю накачаний. Я тільки не знаю, зможу я його затулити сюди в накачаному стані чи ні, але будемо намагатись. До речі, клапана я просто закрив, відкрив, воно повітря набралося, просто закрив і усе. Так, а що, у нас колишик вилетів там чи що? Мабуть так. Ану. Да, злетіло з колишка. Козаки, розбиваємося, щоб не проколоти нічим матрас. Нічого страшного, залазь. Опа. Що там, не жарко, ні? Ні, ну сносно. А що тут у нас вікошко? А, так воно відкрите. М'яко, нормально лежать? Так. Все. Все, малих розположили. Тепер можна і розбирати снасті. Так, друзі, зібрав
тренушку таку від Brain. Це я, мабуть, років 3 назад їх брав. Чуєш, це в тебе джекпоти, вони вже зняті давно з виробництва. Але я дивлюсь по строю, ну такий, доволі таки бистрий бланк. Давай я прийму, перевалюй. Так, хочеш показати. Ну такі. Один в один, да, можна сказати, клюють. На зажарку, ви бачите, долончаки, карасики. А ну покажіть карасики. Якщо річ заходить саме про Дніпро, про таку річку, то ми беремо мої дальнобійні федерації. У мене Brain Distanza 420, він у мене до 160 грам. І друге водилище – це Brain Accent до 180 грам і також у рості 420. По фідеру, як я завжди прикалую, стоять іменні катушки Brain Energy у типу розміри шпулі 4500. Класна штука, мабуть, ну теж роки 3 вже їх юзаю. І ви знаєте, ні рокоту, ніфіга такого нема. На фідерах вони дуже класно відробляють. Єсть. Ну, це трошки красивіше. Ага, попузатіше буде. Такі мірні карасики. Так, поводки ми, мабуть, нав'яжемо з ліски Shimano Katana 0205, 0,2 ліска. Що ми по гачкам? А давайте візьмемо К-105 Live Bait Light 8-го номеру. Якраз буде те, що треба під такого карасика. Забув, друзі, сьогодні взяти з собою ножички. У мене Proxys є такі. То взяв з собою новенький ніж. Також, до речі, від Skiff Outdoors. Там продукції такої, знаєте, туристичної хватає. Блін, такий хват класний. Я посилання вам залишу в описі під відео. Це у тебе перше, да, за сьогодні? Артур каже, білої риби зовсім не було. Ну, як хто вважає, карася білою рибою чи ні, ну, я за білу рибу вважаю це таке. Козлики, тарань, густіра, там, краснопір. Доволі таки непогано. Така не зимня морська, але, блін, дуже близько. Так, виходить на акцент, я ставлю двойний поводок з двома гачками. А на дистанцію поставимо з одним гачком, просто буде менше плутатись. Все, друзі, тепер замішуємо прикормку. Так, а по прикормці у нас що? Моє чудове новеньке відерце від Maver. Блін, таке зручне, я вам просто кажу. Кормитись ми сьогодні будемо прикормкою від Intercril, це фідер бісквіт. Відразу можна цілий пакетик замішати. У мене їх два, я з собою їх брав сьогодні. Відразу ж додаємо самого атрактанта Інтеркріль. Ну, крілєва мука, ви поняли. І є у мене ще такий ліквід. Також Інтеркріль, кріль аміна. Мені цей запах саме більше заходить. Я дуже в технологію не поглиблювався, але так вскользь читав, то це їхня розробка і аналогів взагалі в Україні такому ліквіду немає. Так, є. Тепер дамо настоятись. Вібрати в себе водичку десь хвилинку і будемо домішувати ще разочок. Всім привіт! У нас тут така паладочка. Ми тут з Назаром. Здрасте. Зараз ми ще недовго і будемо починати кушати. Тільки Назар щось не хоче, я вже проголодався. Так і я вже проголодався. Чого ти? Это, смотрите, мы просто сейчас на, как сказать, Днепре. Днепре. Да, мы на Днепре, это такое озеро. И мы тут рыбачим с моим папой. Ну и Егор тут есть. С дядей Сережей, его папой. Ну, коротше, передаю камеру Єгору. Так, пацики, у мене поки прикормка настаюється, можу вам щось організувати. Ви бургери будете? Так. Да. Печиво будете? Так. Да. А ще бургери. Ого, такі. І саме основне вам на стіл. Мої юні друзі. Це буде у нас... Коротше, дивіться сюди. Творю. Так. Ну так, да, вже така суховата. Зовсім трошки додаємо води, щоб не переборщити. А якщо ми тут наживку поставимо, думаю, буде все нормально. У нас, друзі, по наживці є звичайний бігунець-червь і, звісно ж, апарік. Апарік – це взагалі топ-наживка усіх времен, тому що він держиться дуже класно на гачку. Так, давайте наживлятись. Перший фідер готовий. Я тільки не пам'ятаю, кліпса тут є? Кліпса тут є. І, мабуть, вона дуже-дуже ближня дистанція, так що треба
дуже хайно, щоб не обірвати. 4,20, що ми зможемо закинути? Давайте пробувати. Це у нас ліва вудка, отуди на дерево. Зараз ми її спробуємо. Ну, можна було далі. Бачите, до кліпси не докинув. Давайте поближче поставимо, що воно нам покаже. Кліпса була далі. І другий фідер, це у нас дистанза. Все одно до кліпси не докинув. Будемо трохи далі шпулять. А по дистанції у тебе десь так же? Так. Ну, це доволі таки близько я закинув. Подивимось, що воно скаже. Хорош! Що він робить, а? Це батон. Ну, це вже просто супер зимня плотва. А ну, показуй. Так. Просто на руку її поклади. Хороша. На, впусти ще її. О. Та ну да, це просто батончик. А головне? Хорош, да, схоже. Фух, друзі, ну що, ось і все. Все у нас на мазі. Малі там по-своєму займаються. Їм все поробив, поробив все по риболовним, по нашим ділам, по снастям. Все влаштував. Тепер можна трошки видихнути і присісти і чекати покльовку. О, да, це хтось підсів. Перша покльовка, друзі, головне зараз перетягнути. Там кам'яниста така грядка. І далі водорослі. А ну, о, та я його прямо на арабчика. Ну, не такий, як у гусейнові ще був, але такий майже долончак. Ось і наша перша рибка. А що ти по розміру? Таких відпускаєш? Чи будеш? Вже, да. Вже відпускаєш? Та ми, мабуть, також такого красика відпустимо. Я сьогодні взагалі не з цілю риби, як такової піймати. Сьогодні більш таке, у нас така задумка малих вигуляти, щоб малі трошки розвіялись на природі. Ну і посидить, звісно, на фідер. Перезакидаємось. О, кліпса. Та ну ви гляньте. А ну, Артур, подерж. Та я, мабуть, на один зараз буду ловити. О, хорош. Да, сидить. І такий, мабуть, непоганий хтось. Да, блін, бодається дуже так, знаєте, прям впевнено. Мабуть, друзі, якщо буде так клювати, залишу один фідерок. Це не клювати, не? Так. Ого. Плотва. Майже така, як в тебе, може трошки менше. Дивіться, яка гарна риба сьогодні прокльовується. От щоб ви розуміли, просто на паріка клюнула. Яка плотва. Ну, як на мене, це достойний екземпляр. Якщо про плотву балакать. Що, ти будеш таку брати, Артур? Плотву, звісно. Да. Тримай плотву, а мені давай туди фідер. Под півасик. Да, це якщо б ми на четверках вдвоєм були, як я говорю, це по-любому там. Будь ласка, там перегорбаємо. Добре, так. Будь ласка. Попав, ти не знаю. Ого! Блін, друзі, щось дуже таке непогане. І клювака. Ой, та прям хороша. І клювака була прям, ну, мощь. І знов, тільки-но хотів закинути. Фідер. Хто там? Гарний такий карасик, да. Згоден, да? Такий, ага. На жарьоху. Ну що, друзі, третя риба, це вже, блін, рибалка. Що я вам скажу? От такий от гарнюній карасямба, бачите? Це, да, більше, ніж ладошка. Я не знаю, щось я з собою садок привіз, але щось рибу брати не хочу, чесно кажучи, садок замачувати сьогодні. Давайте Артуру віддамо. Тримай. Я тобі хочу подарок просто зробити. Дякую. Взаєм. Навзаєм. Ребзя, тепер і ми до вас прийшли перекусити.
Ви не проти? Ми вам чуть-чуть оставили. Чая. Чая чуть-чуть оставили, ну вообще. У вас ось моє, там два ори у вас є. Я орео не їм. А що ви в палаці вже все? Нагулялись, да? Так, палатка скучна. Скучна? Не скучна, а Єгору скучно. Так, а що у нас тут є, Артур? Держи бургери. Держи, це собі кусочок сала, хлібці. Тут, блін, у мене ще жінка ж, поняв, малим. Якісь бутери готувала, тут яйця. Та я думаю, вони поки що не будуть. Так, так. І от так. Дядя Сережа, ви будете ором? Ні, спасибо. Оце, друзі, тільки і того, що я виїхав зараз на природі. А так я за останній місяць, ну зовсім, знаходжусь на здоровому харчуванні, всякої фігні не їм. Яйця, м'ясо, спортзал. Я вам скажу, якщо наполегливо працювати, то результат буде мінус 6 кілограм за місяць. Просто отак. Відчуття таке просто, як бабочка. Хлібці, ну і то, зовсім-зовсім трошки. Якщо в пересчоті там по кілокалоріям, тут його, блін, 0,0 скільки то грамів, дуже там воно не повлияє на що. Салко, я вважаю, можна час від часу, воно дуже-дуже поживне. Закинув пару-тройку шматочків і все, тобі на півдня зовсім не хочеться їсти. Друзі, продовжуємо риболовлю, трошки посиділи. Глянь, і тут Артур якраз витягнув карасика. Ух ти, а водички, бачите, як прибавилось. Блін, у мене є чохол. Спад дистанція трошки підмочився. Зараз ми його витягнемо. Так ми не зібрали ні на базу. О, а що тут на корму стоїть? Блін. Есть. Тільки но поставив, друзі. От що значить. От що значить похавать, да? Да. О. Хтось упористий. Хорош карасик. Ну, ви бачите, такі стандартики, можна сказати, але доволі такі приємні. Ну така знову у нас рибка клюнула. Чистий опарик. Це у нас тут один повідочок стоїть. Отак от з опариком, щоб вам було понятно. Рибку ми віддаємо Артуру. Все, я не знаю. Та може, я, мабуть, зараз один фідер закину. Ого, ти бачив? За боковим зрінням аж закипів. Хорош! О! Оце вже хтось понарядніше буде, друзі. Якщо дотяну, прям такий упор відчувається. Щось взагалі ніфіга. Та ви знаєте, навіть менший карасик, ну щось він відчувався дуже, так знаєш, потужно. Такий, що, випускаємо? Вибачайте, не знаю, чого так вийшло. Вообще просто. Хтось нюхає. Продирай. Артур разом із травою продирає. О, так гарний, глянь, який карасик. Ну так, да, такий стандартик, навіть трошки побільше буде. Я би сказав, натоптуватий. А у нас хтось натоптуватий. Ну, типа такий, поняв, роздутий. А у нас хтось нюхав-нюхав і на цьому обмежився. Ну, хай. О, бачите,
хай добирає. Це, мабуть, якийсь дріб'язок, може плотва підійшла. О, ну все вже покльовка нормальна. Ну, вроді би і попав, але щось таке дрібненьке, як мені здається. Так, да, щось є, але невеличке. Зараз подивимось. О, ну як сказати. Да, як для плотви, то дуже і непогана рибка. Тримайте. Фу, який вечірок сьогодні гарний. Незважаючи навіть на вітер, ви бачите. Малишня там ззаді щось копошиться. Ех, красота. Ого. О. Та да, хтось підсів. І таке аж фідер перехилило. Мабуть, повинен хтось бути непоганий. Да, гарна рибка йде. Стандартик. Ви знаєте, а відразу відчувався такий, як гарний карась. Такого не будеш брати? Ну, та да, там в тебе вже нормально. Відпускаємо. Ой, у мене, прикинь. Відразу. Ні, у мене ще сидить. Одночасно з Артуричем у нас. Клюваки. А у мене от вроді і сошов. Да, у мене злетів. Це вже по дорозі підсіло, прикинь. О, так у тебе взагалі кабанчик. О, ну таких ще не було, да? Це такий, а ну да, я його відразу ж так покажу. Да, це топовий сьогодні карасик. Гарний. Ну що, друзяки, на годиннику у нас без 10, 8 година вечора. Малі набігались тут, всю округу оббігали. Назар, як тобі рибалка? Пойде? Так. Да. А ти що скажеш? Дуже класно. Ну, красава. Красава. Ну, у Артура я не питаю, Артур сьогодні налупив карася, я йому трошки поміг в цьому питанні. Як про мене, ви знаєте, домашня рибалка просто отак от. Я ж кажу, через дорогу на березі, блін, взагалі круто, коли можна вийти і просто пішки пройтись і наловити карасика там за годину. Тобто, ну, на сковорідку наловиш по-любому. Все, друзі, до нових рибалок, до нових пригод. А сьогодні Назар ще хоче сказати тобі слово. До побачення. Отако. Все, красава, давай 5. Привет, ты давай 5. Передавай привет. Ага. Ага.